Тільки. Так, знаєт. Ай. Ну, а у тебя, Клим? У мене, ребята, особий случай був. Охота на волков. У мене прилежали друзі охотитися на волков. Розвішали красних флажків, слава Богу, їх в ті времена хватало. Я ліг немножко віддихати. У мене ружьо соответственно, я ждав волков. Ну, перед этим немножко жахнув, это ж у охотника без этого не буває. І я ліг і немножко, як ото говорять, ну, дав той хропака. Ну, немножко, конечно. О. Просипаюсь, і мене окружає страшне кількість волків. Страшне кількість, чоловік, мабуть, 48, примірно, розумієте? І вони зубами лязають, розумієте? Передо мною стоїть от этот тих вожак, і він отак улибається, у нього зуби, як свічі запорожця, не менше, розумієте? І він на мене афу на своєму волчому язику, він пугає, типу, а, попався, мол, от такий парень, попався. Я нелегком зділений, розумієте? Ну, діло в тому, що вони в мене украли ружьо. Ілі вони, ілі хто-то, може, проходив мимо, розумієте? І я без ружья що? Я, звісно, задушив би там, може, штук 5, але не всіх не змогу. Вони ж опасні, розумієте? Вони аф на мене, аф, звісно, це собака. Но некоторі волки на собачому язику гавкають, розумієте? І вони, типу, ну що, розумієте? І я як дав, і так вся бригада за мною, розумієте? Каже один, а другий йому відповідає, звісно, упи. І за мною. Я як дав, і чувствую, я побіждаю. Не, тривається, тому що я диву. Скорость розвіє, сумасшедший стріж, розумієте? І де-то на 718 кілометрі в мене счетчик стоїть. Я коли був розвіє в школі, мені поставили. Як ото в машині, він мене вважає, знав точно, скільки я пробіжав. І я смотрю, гора і пропасть. Звісно, другий би розстрілявся. Що діляти? Гора пропасть здають. Ні, я не такий парень, розумієте? Ви знаєте, о, чого ви? І я розбігаю, і льотчицьку курку як ото дав, і як білка літяга, 4 круга, розумієте? А вони смотрять на мене, а я їм, типу, навіть дулю успів зробити. Знаєш, у нас куртку було, але я успів одною рукою. І потім отак ото покружився, вниз пускають волки, представляєш, ну вже імпортні, вони якось другого плану, у них хвости якісь покручені, на імпортному язикі вовчуть. І вони за мною, я тікати, розумієте, куди дівати? Зима, літа. І я бігу, і смотрю, рослинність не наша, то лі Африка, то лі Монголія, розумієте? Я, звісно, розогнався і смотрю, величенне дерево, я як дав з місця. І хапа, за ветку зацепив. Я можу держатися на той ветці четверо суток, я стільки подержався. Вони кажуть, а що, я їм дулю скрутив опять, розумієте? Ви що, а вони ж голодні, розумієш, вони слюні, вони не сюди мені там на своєму волчому язику, а я вийшов і чувствую, сили тають, одна рука чик, у мене вже опіозало. Імпортні наші, вони завжди. То вже вони мішаніна, розумієш, вони визивали своїх друзів імпортних. І я чувствую, ця рука пустила на одну вісю, а в мене шимочки, я полускав чуть-чуть, викинув і вийшов і чувствую, здаю силу, розумієш. І в мене так рука розгибається, ну десь, мабуть, 4 часа я ще висів. І потім ми чувствуємо, не розгибає, і я вже ходжу сили. І на самому главному пальці, на оцьому, на указательному, я, о, ви мене із титана, я потім покажу, я коли був в розвідшколі, от потім. І я бачу, і чувствую, що вже здають метал, понімаю, метал вже не видержує от ето страшніше нагрузки. І, о, і зі, ай-яй-яй, і мене поліс розглядається, і цілий я не можу, і я геть в них туди прямо в кучу впав. Ну. Клочья! Вот так. Ну давай.